17 грудня 2020 року відбудеться 9-й форум розвитку громадянського суспільства «Імунітет до ілюзій». Вперше форум відбудеться у вигляді всеукраїнського телемарафону, який об'єднає всі регіони країни. У програмі регіонального майданчику форуму на Закарпатті – креативні діалоги із тим, як розвивається громадянське суспільство на Закарпатті, як функціонує мережа молодіжних просторів, як вдало і якісно просувати свій контент у медіа. Буде представлена дискусія на тему «Кордон – це межа чи можливості» про транскордонну співпрацю на Закарпатті. Очікується, що у роботі форуму візьмуть також участь представники з інших країн – Польщі, Норвегії, Швеції, Словаччини, Сполучених Штатів Америки, медіа, дипломатичний корпус, представники донорських організацій та органів влади.